Віктор спортивної на природі відзначає 45-й день народження. Так вдало співпало. Минулого року, 3 вересня, валявся, каже, на лікарняному ліжку після поранення. Він демобілізований, захищав Донецький аеропорт. Тепер з ногами не все гаразд, і цей заплив – перше серйозне фізичне випробування після реабілітації. Лікарі схвалили. Та ідея мені дуже подобається. Ще якраз попало те, що на день народження, це взагалі великолепно, я вважаю. Здоровий образ життя. Віктор тут з дружиною. Взагалі багато учасників взяли з собою родини. Навіть малеча пливе у каяках. Та передусім інструктаж не дуже довгий та не складний. Першим ділом я навчаю людей, де правильно хватати весло. Це дуже просто определити. Ви беретесь кістями рук посередині весла, згибаєте їх в локті, і там, де у вас кінчається локоть, це примірне місцеположення хвата. Інша важлива деталь – гребти треба не руками, а спиною. Аби опанувати навички, багато часу не треба. І от уже всі стартують. 45 байдарок і 88 учасників, 20 кілометрів води Дніпром та Самарою. Євген ділиться враженнями на першому привалі. Ну, відчуття хороше. Город, та город плохо видно. Видно в основному камиші і дерев'я. Ну, красиво. Это... Природа красива, хорошо. Майже всі учасники подорожі після привалу продовжили, але декого спіткала справжня пригода. Дівчатка Марійка та Соня помітили, як здувається їхній з батьками човен. На допомогу прийшов водний патруль. Нам крикнули, сказали, що у нас лодка здувається. У мене почалась паніка. Нам сказали, давайте ми вас зараз підвеземо, куди вам треба. Потім приїхав нам другий чоловік і сказав, куди нам треба їхати. А ми їхали дуже швидко, це було класно. Вода все на тебе переливалась. Їм до фінішу довелося їхати автівкою. Та загалом усі дистанцію подолали. І таким чином навіть встановили рекорд. Це найбільший одночасний аматорський сплав на байдарках. На 45 лодок, 88 учасників. Були такі ж рекорди, але це плили одновременно спортсмени. Спортсмени, аматори, любителі в такому великому кількості ще ні разу не плили. Тож демобілізовані військові завжди готові до нових перемог. Уже на мирній території і під мирним небом. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.